Потужний вибух у Москві. У мережі заявляють, що вибухнув безпілотник. А за даними ЗМІ, вибух пролунав у районі Карамишівської набережної на лівому березі Москва-ріки. Туди їдуть спеціальні служби. При цьому очевидці у соцмережах стверджують про нібито безпілотник, який вибухнув та впав. Стверджується, що фрагменти БПЛА впали в парковій зоні 67-ї міської лікарні Москви. На опублікованих у мережі кадрах помітно дим. Москвичі виють у паніці, чому не вмикає тривогу і що дрон впав майже поряд з ними. Ну, да, безпілотник прилетів прямо сюди. Безпілотник? Ага. Чуть до нас не долетів. На Внуково закрили пространство. Так он вообще до нас не долетел чуть-чуть. Офигеть. Шлюз приземлился. Ой, господи, помилуй, какой кошмар. А? Також сьогодні московський аеропорт Внуково вчергове закрили через безпілотник. Там оголосили план «Килим», який вводять, коли у небі фіксують невстановлені цілі. Пізніше у мережі також опублікували нібито відео прольоту безпілотника у Москві. Мер столиці РФ Сергій Собянін заявив, що нібито над російською столицею ППО збила безпілотник. Він підтвердив, що уламки впали у районі Карамишівської набережної. За його словами, постраждалих та руйнувань немає. Ну, як завжди. А зазомбовані путінським режимом росіяни, будучи очевидцями події, роблять вигляд, нібито нічого не сталося. І кажуть, що просто варто не дивитись на це, аби не псувати настрій. Ну, хто скаже, чому вони тут літають? Это же прям зафиксировано? Да. Да? Ну, тогда могу только сказать, чтобы не смотрели, наверное, люди, не получали негатив, не думали о плохом. Пропагандистські медійники одразу почали скаржити, чому українці нібито стріляють по їхніх людях і тішаться бавовною. У вас же є прекрасне слово «бавовна». От ви стріляєте по нам, ви вбиваєте наших людей, а потім бавовна. Бавовни буде багато, і про це неодноразово заявляли представники влади. Адже країну-терориста можна зупинити тільки такими методами.